Навчити волинян цінувати свою землю і дбати про її родючість. Так можна окреслити мету проєкту «Відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області». Цей проєкт втілився у рамках програми ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Очищення водоканалів, рекультивація берегів, встановлення гідротехнічних споруд. Такі роботи тривали у Ковальському та Ратнівському районах, де найбільша заболоченість ґрунтів на Волині. У результаті 240 кілометрів каналів розчистили за кошти Євросоюзу, а це територія 8 сільських і селищних рад. Відновили 3 гідротехнічні споруди на територіях Голобської і Заболотівської селищних рад, а також Гутянської сільради. Підсумки проєкту «Відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області» обговорили у Луцьку під час конференції. Проєкт дійсно такий виважений, хороший, реалізовані немалі кошти, залучені до проєкту і Волинське обласне управління водних ресурсів, Інститут ґрунтознавства, Інститут охорони ґрунтів, науковці плідно попрацювали, і цей проєкт був науково обґрунтований і доведений до логічного завершення. На перший погляд хтось може сказати, гроші вкладені у землю чи зариті у землю. Такий мультфільм був, пам'ятаєте? На ніч потрібно було золоті монети закопати, і на ранок в мультфільмі цього не вийшло. Я переконаний, надію, що в нашому випадку ці кошти, які ніби освоєні, коли ми їх освоїли на землі, що вони дадуть плідний результат. Від справності меліоративних каналів залежить родючість ґрунтів, а отже те, чи господарюватимуть на землях люди. Відновлення осушувальної мережі у рамках проєкту охопило цілий комплекс питань, що стосуються боротьби із підтопленнями, паводками і повенями. Адже десятиліттями внутрішньогосподарські, тобто недержавні меліоративні мережі, які мали б утримуватися за кошти місцевих бюджетів, через брак грошей не чистили. Під час відновлення осушувальних каналів, побудованих десятки років тому, фахівцям довелося навіть шукати місця, де пролягали мережі. У такому занедбаному стані вони були. Проєкт ЄС дозволив зрушити ситуацію із мертвої точки і відновити функціонування меліоративних каналів. Результат – зменшення кількості підтоплень населених пунктів та осушених земель від паводків і повеней. Можна сказати, що 14-15 роки – це посушливі роки, і зрозуміло, такої картини негативної по підтопленнях ми, в принципі, не побачили, хоча на Ратнівщині, там, мені здається, завжди вода стоїть. Експерти, залучені до проєкту ЄС, відзначають, що справні меліоративні мережі дозволяють не лише осушувати ґрунти, а й у разі потреби насичувати їх водою. Аналіз гідрологічної обстановки на річках області та дані моніторингу за ґрунтовими водами за останнє десятиріччя показують, що рівні води та терміни проходження повеней і паводків постійно зростають, спостерігається підвищення рівнів ґрунтових вод, що призводить до погіршення водного режиму на значних територіях та підтоплення в окремі періоди як сільськогосподарських угідь, так і населених пунктів. Тому проблема шкідливої дії високих вод є однією з найгостріших для Волині. Разом з тим, протягом двох останніх років, внаслідок аномальних кліматичних змін, відсутність снігових та дощових опадів, високих температур повітря, рівні поверхневих та підземних вод різко знизились в окремих місцях, досягли мінімальних історичних показників. І це сьогодні ми маємо маловоддя на Волині, воно теж пов'язано з тим, що меліоративна мережа на сьогодні не працює так, як би мала вона працювати. Ми не можемо зараз закумулювати певні обсяги води і в наших водосховищах, які потребують реконструкції і ремонту. Те ж саме стосується каналів та інших водогосподарських об'єктів. Тому цей проєкт, який ми сьогодні розглядаємо, досить такий важливий для розвитку нашої області. Завдяки проєкту ЄС на землях сіл Гута, Заліси, селища Заболоття Ратнівського району, а також землях, що належать до Голоб, Нового Мосера, Майдану, Попович і Дубового Ковальського району, рівень поверхневих ґрунтових вод можна буде регулювати.
Основним завданням експлуатації меліоративних систем є створення оптимального водно-повітряного режиму ґрунту, а саме забезпечення зволоження земель у маловодний посушливий період та відведення надлишкових вод під час повеней та паводків. Такий контроль вологості вкрай важливий для родючості полів. У рамках проєкту відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій у Волинській області науковці здійснили низку ґрунтознавчих та гідрогеолого-меліоративних досліджень для того, аби люди могли ефективно господарювати на осушених землях. Розробили відповідні рекомендації, аби повернути у сільськогосподарське використання ґрунти, ушкоджені ерозією згарища торфовищ. Усе це за кошти програми ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Ерозія дуже проявляється в Залізькій сільській раді. Там є такі поля, що одночасно біля зони дії каналу все росте, все вирощується, а от чуть-чуть далі просто пустеля і нічого не хоче навіть ніякі трава рости. І що головне, ще це спостерігається і по Печівській сільській раді. Ну, а тут от зараз хочу вам навести це дослідження наше вже безпосередньо, вже не в рамках проєкту, але, зверніть увагу, це Новомосельська сільська рада. Руки і шурфи – це згарене торфовище, яке припинило свою, скажімо, горіння, і процес проходить відновлення. Це природний процес. Скажімо, що було в 2011 і що в 2015 році, воно є. Але щоб його прискорити, його відновити і дати ґрунту, людям вирощувати на тих полях продукцію, потрібно заходи. Під час реалізації проєкту відбувалися навчальні семінари для жителів сіл і селищ. Коли до нас звернулися люди під час проведення семінарів, горить паї. Це Гутянська сільська рада. Що робить? Уже там нічого не зробиш, поки не застосую спеціальних заходів. І серед них саме для цього у нас і слугувало науково-дослідні роботи. Ми розробили на основі різних об'єднання всієї інформації, яку ми провели, яку провели Інститут охорони ґрунтів України, розробили технічні прийоми, особливості, все висвітлили в таких рекомендаціях. Це вже частина друга по наслідках є, і перша частина, яку ми доводили на практичних семінарах застосування. Тут і живі приклади застосування, як і сівозмін, і живі захисту рослин. І загалом це рекомендації для успішного ведення. А слідуюча така публікація, як заходи запобігання, воно саме і слугує на проведенні ґрунтових, на проведенні деградаційних процесів, які проходять в ґрунтах, напрями, щоб успішно використовувати і добре використовувати ґрунти, які є на території дії проєкту. Фахівці Волинської філії Інституту охорони ґрунтів України дослідили зразки ґрунтів на території втілення проєкту, виготовили картографічні матеріали і агрохімічні паспорти. Головна мета такого аналізу – навчити селян користуватися результатами агрохімічного обстеження. Населення досить цікавилося цими питаннями, як розрахувати дозу добрив. Ну, от на запитання, а скільки ж ви вносите добрив на своїх паях, ну, як правило, звучали цифри, ну, мішок два. От, і виявилось, що населення, в принципі, розуміє, що це неправильний підхід, що потреба добрив повинна розраховуватись на основі агрохімічного обстеження. Ну, і ось, як приклад, наведено, навчали ми людей, як знайти на наших картосхемах, знайти свій пай, як взяти результати аналізів з агрохімічного паспорту, як розрахувати потребу добрив під ту чи іншу культуру. Ряд навчальних семінарів у рамках проєкту, зі слів Миколи Зінчука, мав на меті сформувати відповідальність власників за свою землю, відчути її цінність. В більшості випадків люди, які отримали пай, який десь там був за селом, на меліоративній системі, яка затоплюється, фізично, розумово людина розуміє, що десь той пай є, в якомусь він там стані, але відчуття, що це цінність, що це його власність, в людей, ну, багатьох людей немає, хто не використовується. І тому ми вирішили, що отакий промоційний захід, який ми реалізували в рамках цього проєкту, щодо
важливості агрохімічного паспорта на пай, я думаю, що то є одним із важливих компонентів підтримки стійкості результатів цього проєкту. За кошти ЄС виготовили агрохімічні паспорти для власників паїв на територіях Ковальського і Ратнівського районів, де реалізовувався проєкт відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій у Волинській області. Ми пояснювали людям, що агрохімічний паспорт – це документ державного зразка. Це юридичний документ, який дозволяє, скажімо, при здачі в оренду, маючи зафіксовані показники якості цієї території, цього ґрунту, при поверненні знову провести це обстеження і виявити, чи відповідально відносився орендатор до цієї землі, чи вносив він добрива, чи зберігав компоненти родючості, чи навпаки виснажив. І на основі цього документу людина зможе довести, якщо були збитки, відшкодувати їх. Ну, як сказав, це документ орендних відносин. Ми переконували, що після проведення цих меліоративних робіт холдинги будуть дуже цікавитися цими територіями. Ну і я на 90% впевнений, що багато людей здасть свої паї в оренду. І пояснили, що цей паспорт – це є важливим документом захисту їхньої землі, їхніх прав і їхньої власності. Ну, звичайно, навчили, що це технологічний документ, який дозволяє розрахувати потребу добрив, мінеральних, органічних, зберегти ґрунт. Ну і господарський документ, який дозволяє відслідкувати якість навіть свого рівня господарювання на цій території. Усе це вкрай важливо для ефективного ведення агробізнесу та розвитку села у поліських районах Волині. Відновлення меліоративних мереж на території Залізької сільської ради за кошти ЄС, зі слів сільського голови, спонукало людей по-новому оцінити свої землі. Рік був минулий досить таки несприятливий на Поліссі, я вважаю, тому що було досить таки сухо. Крім того, вразило 3 заморозки. Овочеві культури змерзли ще практично. Тут осінню, бачу, приходить фура по заготівлю картоплі. Загрузили одну, друга приходить, третя, п'ята стоїть. Є врожай. Кожного тижня практично зараз пожежний і небезпечний період. Я об'їжджаю всю сільську раду і бачу, що ті місця, де раніше були болота, там працюють трактори. Людей з'явився інтерес до землі. Тенденції в тому, що після початку меліоративних робіт все-таки збільшилась зацікавленість у використанні цих земель, збільшилась кількість розораних паїв, збільшилась кількість застосування добрив, які вносяться під сільськогосподарські культури, уже навіть зараз. Ну, сподіваюся, коли повністю запрацює вже ця очищена меліоративна система, ці території будуть значно більше освоєні, ніж вони сьогодні. Експерт з питань фінансування програми ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні» Бернар Вендел особисто побачив, що осушені землі дають урожай, відвідавши села Ковальського і Ратнівського районів. Я вражений тим, що вдалося побачити. Я ніде не бачив такої гарної моркви, як ту, що вдалося виростити у регіоні, де відбувався проект. І це свідчить про високий потенціал використання осушених земель. Під час підсумкової конференції виконавці проекту, представники управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції облдержадміністрації наголосили на тому, що на законодавчому рівні внесені зміни щодо оренди меліорованих і осушених земель. Ця тема актуальна на загальнодержавному рівні. Вийшов закон України про те, щоб збільшити термін оренди осушених меліоративних земель до 10 років. Ще донедавна цей термін становив 7 років, але є таке зауваження, що обов'язково мають бути мельоровані осушені землі, тоді підприємець може орендувати до 10 років. Тобто це говорить про те, що ми з вами зробили немарну справу. Земля – найбільша цінність селянина, а меліорація допоможе убезпечити ґрунти від вимивання мінеральних речовин і заболочення. Окрім цього, проєкт також дозволив поліпшити якість води.
Знижено об'єми забруднених вод, які потрапляють у криниці, річки та водойми. І таким чином поліпшено стан навколишнього середовища. Ну і, звичайно, покращено ефективну родючість ґрунтів. Бернар Вендел моніторить, наскільки ефективно використовуються кошти ЄС. Він вважає, що проект вдався. First of all, I would like really to congratulate your team. Перш за все, я хочу привітати вашу команду і всіх зацікавлених у цьому проєкті. Ваш проєкт може служити зразком у кількох напрямках. Досягнення цілей вашого проєкту є фундаментальною основою для розвитку і майбутнього вашого регіону. Ви змогли залучити до вашого проєкту науковців, людей, які справді працюватимуть на те, щоб поліпшувати ґрунти у вашому регіоні. Важливо і те, що ви змогли отримати підтримку із боку регіональних органів влади. На жаль, не всюди ми спостерігаємо таку ситуацію і вважаю, що це один із ключових чинників успіху вашого проекту. Is one of the main approach to have a successful project. Проект відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій у Волинській області, за оцінкою фахівців, унікальний для Волині. Це комплексний проект, який проведений з науковими дослідженнями, з агрохім обстеженням, гідрологічними обстеженнями, інформаційним донесенням до населення про важливість цієї справи. Я вважаю, що цей проєкт є пілотно-показовим для нас за останніх 30 років. Зробили ми дослідження на окремих вже ваших проведених проєктних роботах. На деяких підприємствах бачимо по Ковальському району. Добавили врожайність зернових, ну це за буквально за період проведення впровадження проєкту. Один центнер фермерське господарство Бурко, великий Прометей, 5 центнерів додав, Зоря Новомосельська, майже 3 центнери, Дружба, ну майже 0,2%. Це говорить про те, що вже ефект сам про себе дає свої результати. Експерт з питань фінансування програми ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні» Бернар Вендел вважає, що потрібно створити експериментальну ферму і продемонструвати місцевому населенню, як можна заробляти на меліорованих землях. Якщо люди бачитимуть перспективи праці на землі, молодь залишатиметься у селах. А отже, буде майбутнє поліських сіл Волині, переконаний Бернар Вендел. Інформуванню населення про те, як доглядати за меліоративними мережами, про важливість очищення каналів, присвятили один із аспектів проєкту відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області. Продовж реалізації проєкту ми приклали чимало зусиль для того, щоб забезпечити високий рівень обізнаності різних цільових груп. Звичайно, поширити інформацію про роль Європейського Союзу у впровадженні нашого проєкту. Євросоюз охоче ділиться досвідом демократії, процвітання і стабільності і виділяє кошти на розвиток цих цінностей у країнах, що межують із ЄС. Важливо зберігати і поліпшувати досягнуті результати проєкту відновлення меліоративних мереж. І науковці у найближчі роки вивчатимуть вплив меліорації на ґрунти у зоні дії проєкту. Ми будемо проводити моніторинг агроекологічного стану ґрунтів. Ратнівський район буде через 3 роки. Обстежуватися. Відповідно, ми порівняємо, що на цих площах відбулося. І Ковальський, мені здається, наступного чи через 1 рік. Крім того, ми пропонуємо сільським головам разом з нами розробити місцеві програми охорони родючості ґрунтів. В межах цих програм можна передбачити багато корисних справ для громади і в першу чергу для збереження цих ґрунтів, оцих територій. Закони України покладають відповідальність за утримання меліоративних каналів на орендаря земель, де ці канали пролягають. Спільна відповідальність допоможе українцям наблизитися до європейського рівня життя. Втілення проєкту відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області – важливий крок у цьому напрямку.